Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У 52 людей на Тернопільщині виявили коронавірус за останню добу. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, по 3 випадки зафіксували в Тернополі, Залішицькому та Кременецькому районах, по 2 випадки в Чортківському та Шумському та по 1 в Збаразькому та Теребовлянському районах. Найбільше хворих на коронавірус виявили в Кременецькому районі – 37 випадків. Із них 33 – в Почаєві. У Шумському районі за добу від коронавірусу померли 2 людей, каже Володимир Паничев. На жаль, за добу, що минула, зареєстровано 2 летальних випадки. Один в Шумському районі, а один безпосередньо в місті Шумськ. Це люди старше 50 років, в яких, на жаль, ще була присутня супутня патологія. Вікова структура захворівших, на жаль, така, що викликає занепокоєння з приводу можливого збільшення кількості летальних випадків, так як кількість осіб старше 60 років складає 13,3%. Загалом в області виявили 664 випадки коронавірусу, розповів Володимир Паничев. Із хворих 624 дорослих та 40 дітей, 74 жителі Тернопільщини вже одужали, 12 осіб померли. У 71 людини ще підозрюють коронавірус. Загалом лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції дослідив біологічні матеріали 3845 осіб. Це люди, в яких підозрювали COVID-19, хто контактував із хворими на коронавірус та в кого було запалення легень. На сьогодні в області найбільше хворих у Монастириському районі – 175, у Кременецькому – 147, Шумському – 69, Бучицькому – 61, у місті Тернополі – 47, у Заліщицькому та Чортківському районах – по 41 хворому, Козівському – 23, Борщівському – 12, Теребовлянському та Лановецькому – по 10 хворих, Збаразькому – 8, Тернопільському – 6, Гусятинському та Підгаєцькому – по 5 хворих, Бережанському, Зборівському та Підволочиському – по 2 хворих. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше зараз у Чернівецькій області – 1429, далі йде місто Київ – 1298 хворих та Івано-Франківська область – 783. Тернопільщина сьогодні на 4-му місці – 664 випадки, найменше хворих у Луганській області – 32. Дозволити роботу малого та середнього бізнесу під час карантину. Цього вимагають під час автопробігу підприємці в Тернополі, розповіла співорганізаторка заходу Ольга Шахін. Понад 100 автомобілів з плакатами «Збережи ФОП, врятуй економіку» їдуть від вулиці Живова через масив Дружба, Сонячний, до 3-ї школи в центрі міста. Потім, за словами Ольги Шахін, 6 учасників ініціативної групи зустрінуться з головою Тернопільської облдержадміністрації Володимиром Трушем і міським головою Сергієм Надалом, щоб вручити їм звернення. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, за дотриманням карантинних вимог під час акції стежать понад 20 правоохоронців. Під час карантину ремонт Гаївського мосту в Тернополі не припиняють. Там працівники фірми-підрядника вже облаштували 8 буронабивних паль та залили бетонну підошву. Начальник відділу технагляду міської ради Олег Вітик розповів, що ще залишилося зробити. З сторони Довженка виконано, пробурено 8 буронабивних паль і влаштований розсвірок під тіло будови. Тут за моєю спиною армування йде тіла опорної частини будови. Після влаштування армованого каркасу буде влаштована опалубка і проведено моноліччення цієї частини. Аналогічна ситуація з другої сторони. Там вже забурили 4 буронабивних палі, ще залишилося 4. Після цих такий самий варіант. Тіло розтворка, тіло опорної частини, армування, влаштування опалубки, залиття бетоном. І така сама схема повторяється, як ми маємо з тієї сторони. Влаштування 8 балок, і ця вже сторона повністю готова під розподільчу плиту. Технологічно виконати можливо тільки разом, коли ця частина буде завершена, і тоді заливається розподільча плита на повний міст. І це вже буде практично завершені роботи по прогонній частині моста. Залишаться перехідні
частини з вулиці Довженка і з вулиці Об'їзної. Це зворотня засипка, влаштування дорожніх перехідних плит і завершення. Я думаю, що ми впишемося в цей графік, який нам довів директор мостобудівного підприємства. І ми до 1 вересня встигнемо, так як нам поставлене завдання. Нагадаю, 21 березня рух через Гаївський міст перекрили на 5 місяців. На час ремонту водії можуть об'їхати міст від вулиці Довженка до вулиці Гаєвої, каже Олег Вітик. Гаївський міст – це частина траси міжнародного значення М-19 Доманове-Коваль-Чернівці-Теребличе. Ремонтувати його розпочали в грудні 2018 року. Загальна вартість проєкту – понад 205 мільйонів гривень, каже заступник міського голови Тернополя Владислав Стемковський. Ці гроші щороку виділяють з міського бюджету. Його словами, у 2020 році з міського бюджету на ремонт виділили 25 мільйонів гривень. Від сьогодні під час всеукраїнської школи онлайн розпочинається трансляція уроків для учнів перших-четвертих класів. Програма початкової школи розрахована на 5 тижнів і складається з 4 предметів – української мови, математики, науки та мистецтва. Про це повідомила заступниця начальниці управління освіти та науки Тернополя Ірина Сум. Уроки для початкової школи транслюють щовівторка та щочетверга. Уроки розпочинаються о 9-й годині. Зайшовши в Ютубі на сайт Міністерства освіти і науки, можна побачити чіткий розклад уроків для кожного класу. Зважаючи на те, що учні початкової школи, вони мають свої особливі фізіологічні особливості, і тому тривалість цих уроків, вона не є довгою, це в межах 15 хвилин. Є визначені відповідно для кожного класу канали, на яких транслюються ці уроки. Ну, до прикладу, для першого класу це на каналі Піксель, для другого класу це канал UA Перший, для третього класу UA Культура і четвертий клас Плюс канал. Ірина Сум також розповіла про особливості трансляції відеоуроків для дітей з вадами слуху. Є у нас і категорія дітей з особливими освітніми потребами, через те десь передбачено і переклад жестовою мовою цих уроків. Всеукраїнська школа онлайн – це проєкт Міністерства освіти і науки під час карантину. Під час нього для українських школярів по телебаченню транслюють уроки. Школа розпочала діяти 6 квітня. Графік трансляції дистанційних уроків для кожного класу можна переглянути на сайті Міністерства освіти. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 17:00.